Нова форма і сухпайки. У Міноборони представили свої доробки за півроку. Подивитися запросили волонтерів і вояків. У відомстві кажуть, до кінця року українські військові їстимуть по-натовськи, а ходитимуть у новенькій формі. Та поки це лише розробка. На інспекцію ходив Артем Сорокин. Здається, ще ніколи найбільш закрите українське відомство оборонне не було настільки відкритим для журналістів, волонтерів та, власне, самих вояків. На тому місці, де зазвичай сидить міністр та проводить наради, сьогодні сніданок, обід та вечеря. Це те, як покращуватиметься у подальшому раціон вояків. А ось їхня майбутня новенька форма. Міністр оборони, волонтери, командири військових підрозділів – усі мовчки уважно дивляться на стіл. Там жуйка м'ятна. До сніданку, обіду та вечері. Вона з'явиться у раціоні вояків вже незабаром. Разом із гранолою, калорійним американським батончиком, сухими борщами та різними видами кашів із м'ясом. До кінця цього року, кажуть у міністерстві, бійці їстимуть нові сухпаї, в яких не буде жодної бляшанки із остогидлим тушняком. Ми відходимо від Совєтського Союзу, від жестяних банок, від консерв м'ясних. Приходимо до натовським стандартам, тільки до натурального продукту і до першим і вторим готовим блюдам. Нові харчові комплекти, кажуть у Міноборони, будуть і свіжішими, і калорійнішими. Офіцер каже, хоча нові сухпаї ще на стадії розробки, є пропозиція відвести кілька десятків натівських комплектів в зону АТО. Нехай вояки скуштують і скажуть, подобається їм чи ні. Міністр каже, навіщо ж так далеко їхати? Я пропоную їх обкатувати не на солдатах, а тут в Міністерстві оборони в їдальні. На продажу там виставляєте офіцерську їдальню? Якщо їх будуть купляти, тоді я заключу контракти і будемо купляти для особового складу. Якщо їх купляти не буду, я контракт заключати не буду. Поки міністр вирішував, хто перший дегустуватиме натівські сухпаї, до кабінету зайшов він – зразковий солдат. Шапка дуже легка, тепла. Має три положення. Уші можуть бути пристегнуті наполовину, прикриває уші – це обмеження. Далі підняти повністю вверх. Ось таке постійне положення. Міноборони розробило новий зразок камуфляжу. Ззовні від попереднього не відрізниш. Втім, тут удосконалена кожна деталь. Кажуть, цей комплект тепліший, зручніший, безпечніший. Ми прописуємо требування к матеріалам, щоб навіть ленточка, навіть ниточка не світилася в інфракрасному спектрі. Тобто ці всі норми ми взяли з стандартів, натовських стандартів, методи перевірки. У новому однострії кількарівневе утеплення бушлату, нові бахіли та удосконалене взуття. А тут друга колодка, більш спортивна. Сила зберігається та ж, при улучшенні ергономіки. Після презентації вояки підходять до нових зразків форми, сухпаїв, роздивляються. Деякі офіцери ховають очі. Не на камеру, кажуть, впевнені, що ноу-хау так і залишиться тільки розробкою. Адже попередню форму варан їхні вояки чекають вже рік. Артем Сорокін, Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.